Найбільша школа Зборівського району минулого року отримала фінансування для усунення проблем з покрівлею даху. Завдяки виділеним коштам збудували шатровий дах. В минулому році по фонду регіонального розвитку ми спрямували щонайменше 98 мільйонів гривень на вирішення негальних соціальних, культурних, освітніх проблем Тернопільської області. Одним з прикладів це є Зборівська школа, в якій навчається 512 дітей. Тим не менше, частина приміщення цієї школи затоплювало паводком, дощами, затікали стіни, як ви мали можливість бачити в приміщенні, практично навчання відбувалося в умовах, коли тече дах. Зараз ми цю проблему вже вирішили, і як бачите, новий дах дає можливість показати, що спільними зусиллями органів державної влади, адміністрації, районної ради, міської ради це можна вирішити проблему. З боку області, обласної державної адміністрації було передбачено майже 2 мільйони 700 гривень, 700 тисяч гривень на добудову і реконструкцію даху цієї школи. Найбільшої школи в Зборівському районі, де найбільша кількість дітей навчається, яка розрахована майже на 1000 дітей, але сьогодні все рівно це є найбільша школа і потребує такої підтримки. Тим більше, що це дасть можливість і розвивати спорт, дає можливість розвивати інфраструктуру майбутньому, не тільки спортивну, а й освітню Зборівського району. Ми на початку року в квітні-травні визначили завдання. Як ви бачите, через якийсь час ми завершили виконання даного завдання. Тепер юні спортсмени мають змогу готуватись до змагань. Звичайно, зроблена велика робота, тому що попередньо затікав і спортивний зал, і актові зал, і вестибюльні приміщення. Зараз після завершення робіт такої проблеми немає. І, звичайно, що ми дякуємо щиро. В цілому, оскільки ця школа, перша міська школа збору, вона буде і базовою в загальному тут Зборівського куща, то звичайно, що потрібно зміцнювати її матеріально-технічну базу, бо це така школа в майбутньому якраз буде кущовою для всіх тих населених пунктів, коли будуть питання децентралізації втілюватися в практичну площину. Це все якраз буде йти на висхідну, і я вважаю, що дійсно за таким навчальним законом майбутнє. А то, що вже ця робота і ведеться, це дуже добре. І початок є. Батьки та школярі задоволені проведеними роботами.